Так от, я сьогодні був, ви знаєте, в такому прекрасному селі Букачівці. Там немає ні автобуса шкільного, немає ніякого ФАПа. Є вибірково, там, де були якісь корисні або потрібні депутати, вони там щось вирішували, а є території, які десь обійшли увагою з тою децентралізацією. Тому що, як і зараз, я думаю, що децентралізація, ну, та в тому виді без плану розвитку територій, це є профанація. Тому що об'єднались два сильних, а третій умер. Ну, так, моя така думка. Ну, ми з вами домовилися, що у нас, може, будуть сьогодні різні думки. Я категорично іншої думки. Там, де є такі села, вони дійсно є. Це, напевне, наслідок того, що ще не було створено ОТГ. Бо там, де є ОТГ, як правило, прийшли нові керівники, є депутати обласної ради, закріплені за округами. От, для прикладу, то я, пан Михайло Королик, перелік сіл, та я в кожному селі побував. І так само кожен депутат обласної ради. Тому погані винятки, напевне, є. Але я тут прив'язую не до того, що погана реформа децентралізації, а швидше в чергу, в першу чергу, бездіяльність місцевого керівника. Кошти за цих 5 років, мільярди гривень виділили, в тому числі і на будівництво доріг.